Величезний подарунок до Дня міста. У Сумах з'явилася сумка-рекордсменка. Місто вже вкотре потрапило до Національної книги рекордів. Орієнтовний розмір витвору – 5×7 метрів. Однак закрійники та швачки перевершили самих себе. Ширина сумки – 7,5 метрів, висота – 9 метрів 15 сантиметрів. Столична гостя, яка й визнала сумську сумку-рекордсменкою, була вражена. Поділилася, торбинка настільки велика, що до неї можна навіть вмістити слона. Усі ці параметри дають нам підстави говорити про те, що сьогодні ми маємо найбільшу сумку в Україні, так як попередній рекорд, який був встановлений в Житомирі, мав менші параметри, там було біля 4,5 і 6,5. Тому на сьогодні це не просто встановлено новий рекорд, побитий попередній рекорд, і ми дуже раді, що ця номінація, така досить цікава номінація, розвивається. Де житиме сумка-гігант, поки думають. Як варіант, розглядають стіни наукової бібліотеки. До слова, попередній свій рекорд Суми встановили у травні. Тоді на центральній вулиці намалювали на тротуарній плитці орнамент української вишиванки довжиною майже півкілометра.